Уже 44 загиблих, серед них щонайменше 3 дитини. Унаслідок небувалої повені у Танзанії. В Україні зливи не вщухають третій день поспіль. Вода встигла підтопити сотні будівель, зруйнувати мости та дороги. Влада прикриває магістралі поблизу річок після нещодавнього інциденту. Тоді змила автомобіль із 10 пасажирами. Усі вони загинули. В уряді країни побоюються, що кількість жертв негоди може зрости, адже за прогнозами дощитиме ще кілька днів.